Друзі, знаєте, ми з Олею вирішили, що в нашій програмі не вистачає трохи музики. Тому ось вам. Велотревел вивімкнули, печиво молоко мокнули. Зараз сідайте ви зручніше, разом буде все смачніше. Велотревел! Музичний велотревел. Велотревел – це проект, який знаходить та максимально розкриває характери незвичайних місць та унікальних людей, що живуть в Україні. Адже Україна – країна несподіваностей та відкриттів. Ми спробуємо на собі рідкісні професії, побуваємо у місцях, про які не знають навіть екскурсоводи, та, звичайно, знайдемо безліч пригод на свої велосидіння. І все це завдяки завданням, котрі ми даємо один одному. Їх необхідно виконати якомога краще. Та найцікавіше те, що випадково ми можемо обрати свої ж завдання, які знаходяться у тревелболах. Тому ви правильно зробили, що увімкнули велотревел. Ласкаво просимо! Всім привіт! Це велотревел! Тихіше. Ми в Святогорську, чуєш? Так. Це спокійне місто. Назва каже сама за себе. Сьогоднішній випуск буде дуже урівноважений та мирний, а завдання добрі. Так, Олю? Ні. Як завжди. Добре, давай свої тревелболи, подивимо, що там в тебе. А ти свої. Моя найулюбленіша справа – відкриття тревелболів. Подивимо, що сьогодні вигадав Влад. Це перший тревелбольчик. Втримати рівновагу. А чим я вам не врівноважена? Наступне. Знайти дикого звіра. Ну що, трошки з глузду з'їхав? Якого звіра? Він же може на мене напасти. І останнє. Знайти справжню шахту. А це вже цікаво та інтригуюче. Подивимось, де вона є. Дивись сьогодні! Нові міста, нові враження! Велотревел! Тихіше. Ми в Святогорську, чуєш? Так. Чим закінчився екстрим для Олі? Чому Влад потрапив до лікаря? Какое же оно? Нічого собі. 166? Незвична прогулянка. Ми зараз ідемо гуляти з дикою твариною. Це вовк на волі, розумієте? Відчуй емоції разом з Велотревел. Як каже мій папа, ляпота. Святогірськ. Ця місцевість раніше називалася Святими Горами. Перша згадка про них міститься у книзі німецького посла ще у 1526 році. Зараз це невелике та дуже красиве містечко з населенням до 5000 людей. Але у будь-яку пору року сюди приїжджає багато туристів. Та це і не дивно. Святогірськ – місто-загадка зі своїми таємницями, які бажає розгадати кожний, хто сюди завітає. Тут довго існувала легенда про те, що церква на Крейдяній Кручі виникла дивом за одну ніч. Автори легенди не уточнюють того, що споруджувалася церква за стіною. І коли всі роботи вже були закінчені, стіну ширму зруйнували. Перед очима здивованих глядачів в променях вранішнього сонця постала прекрасна немов казкова церква. А щоб все залишилося у таємниці, будівельників відправили на той світ. Одне з найпривабливіших місць в Святогірську – це печерний храм, якому дуже багато років. Саме туди я спробую дістатись. Добрий день, а підскажіть, будь ласка, а як потрапити отуди нагору?
Ось сюди, так, проходите? Дякую. Нема більше. Ще одна. Ви хочете на храм тут прийти? Ну так, на... Просто куди-небудь. А, до... Серйозно? А у вас є штані? У вас є? Добре. А там... Добре, давайте свої штани. Скільки? Вони там скільки коштують чи що? Там один. Ага, я вам їх назад поверну. Добре, не забуду, ніколи не забуду вашого діла. Дякую. Тобто у скіт ви ніяк просто так не потрапите. У шортах – ні. А якщо у вас немає штанців, вам їх люб'язно дадуть. Будемо міряти. Дорогою зустрів туристку, яка показала, що на мене чекає, коли я підіймусь. А що ще є? Та, мабуть, більше нічого. А що ще? Це вже. А там домашні фотографії якісь покажете чи? Та ні, ну домашні. Я зрозумів. Ну добре, ну друг, все, дякую, на все добре вам. Йти довелося дуже багато та довго. Бачите, ось крейдові скелі. Ось прям як у школі. Дивіться. Зараз перевіримо, це воно чи не воно. Перевіряємо, справжня крейда чи ні? Справжня! Velo Travel! Однією з найпомітніших пам'яток Святогорська можна назвати пам'ятник Артему. Його можна побачити майже з усіх куточків міста. Але вгору на велосипеді не дуже зручно. Залишу велосипед в святому місті. Сподіваюсь, його ніхто не забере. А до Артема піду пішки. Пам'ятник Артему возвели на Святих Горах майже 100 років тому. Та скульптура, яка збереглась до сьогодні, декілька разів рекордсмен. І ось чому. По-перше, це найвища скульптура у стилі кубізм на території Європи. Її загальна висота – півсотні метрів. По-друге, це наймасивніша бетонна скульптура у всьому світі. Його вага, на секундочку, 800 тонн. Цікаво, що американські вчені підрахували, що стільки ж важить ферриста хмаринка. Приблизно 100 слонів. Десь так. Скульптура настільки величезна, що кулак бетонного Артема використовували в якості оглядового майданчика під час бойових дій у Другій світовій. Також цей пам'ятник зробили усього за 3 місяці. При цьому не використовували ніякі будівельні механізми. Можна сказати, що все зробили голими руками. Та, до речі, цей пам'ятник Артема входить у список світових рекордів. Біля пам'ятника можна довго сидіти і насолоджуватись краєвидами. Але час їхати виконувати завдання. Скоріш за все, так робити, як я, не можна. Бачите, навіть велосипед залишився на своєму місці. Все гаразд, можна їхати далі. А я все йду та йду. Дуже важко, особливо з моїм другом, але дуже приємно. Тут повітря, ну, таке смачне, дуже свіже та кайфове, знаєте. Ну, приємно. Приємно, що є така природа в нас. Я вам раджу сюди приїжджати та просто походити. Отримуйте задоволення, хлопці, дівчата. Мені 23 роки. Ніяк не 43, але я навіть отримую задоволення. А це вже багато що значить. Але не все так добре, як я думав. Там потрібно в екскурсіонне відділ було пойти. А самим туди потрапити ніяк? Є ще пещера Арсенівська, скіт заброшений. Ну там вам придеться по полю йти. А ось там, де ось ті печери, ми там ніяк, так, не потрапимо? Екскурсіонне відділ знизу. Тобто ви туди йдете, покупаєте білет, там 8 рублів, по-моєму, взрослий, і вас ведуть наверх. Ага. Зрозуміло, дякую. Ми дуже вчасно вас зустріли. Що робити? Ви зрозуміли. Тобто, щоб потрапити у печери, обов'язково треба записатись на екскурсію. Самостійно
ніяк. Але здаватись не буду, сподіваюся, що хоча б кудись потраплю. Та вдача мені посміхнулась. Я знайшов. Звісно, це храм. Не забуваємо, ми ж в Святогірську. Нарешті, я знайшов хоча б один монастир. Та саме зараз ось ці станці мені знадобляться. Тому що заходити без них не можна. Не знаю, як вам, але мені подобається. Не дуже приємна ситуація. Я не здивований, що... Та йоп! Я не здивований, що йшов сюди хвилин 20-30, мабуть. А воно все зачинено. Ну, добре, добре. Бувають. Зато в мене є нові штанці. Ще 20 хвилин, та я все ж таки знайшов те, що шукав. Ну, що я вам скажу? Безкоштовна екскурсія, вона є безкоштовна. Я з велосипедом сюди йшов майже годину, знайшов той храм, котрий шукав. Ось тут печерний храм, ось тут, дивіться, які краєвиди, але... Воно все зачинене. А взагалі, якщо ви хочете сюди потрапити, екскурсія коштує 20 гривень, але якщо набереться група від 20 до 50 чоловік. Ну, не хочу нікуди йти. Як виконувати свої завдання, я вирішила розважитись. В Святогорську найкращим місцем для цього виявився Мотузковий парк. Доброго дня. Скажіть, мені не вистачає екстриму. Чи можете мені допомогти? Да, можу вам предложити вторую трасу, вона дуже хороша для вас. Одягайте перчатки і становіться на помост. Інша назва мотузкових парків – тай-парки. Від англійського «тай» – вузол або мотузка. Універсальне слово, яке повністю може описати суть такого виду розваг, як переміщення по трасі з мотузок. Після прохождення всієї траси, йдеш мене, сама не спускайся. Хотіла собі екстрима, знайшла. А що зараз робити? О, тут прикольно, можна стрибати. Перший етап пройдено. Ходімо далі. Насправді це не так вже й важко. Майже. Взагалі-то мотузкові парки дуже корисні. Якщо не знаєте, як поводитись у екстремальній ситуації, чи довго приймаєте рішення. На висоті, ще й у підвішеному стані, треба реагувати, ну, дуже швидко та гнучко. Невірний шаг і ви над прірвою. А тут треба вести себе дуже обережно. Опачки! Щоб не впасти. Кожний етап траси зовсім різний, але незмінно корисний, адже розвиває будь-які здібності. Я можу їхати в будь-які джунглі, я вам так скажу. Треба мати гарну фізичну підготовку перед тим, як лізти на усі ці штукенці. А вона в мене є, так? Навіщо тут щось робити? Можна просто відпочити. Наостанок, щоб охолонути, спуск на тролеї. Після прохождення всієї траси, ждеш мене, сама не спускайся. Добре. Я... Упала? Так. Да. З першого разу не вийшло. Дубль 2. Мій феєричний спуск тролеєм. Оце було точно з вітерцем. Крутяк. Клас? Прикольно? На трині упаді, смак. Все, я молодець. Я насолодилась екстримом. Дякую вам. Чудово розважилась.
Святогірськ приїжджають не тільки за краєвидами, а ще й заради оздоровлення. Ось одна з таких можливостей – герудотерапія. А якщо простіше, то це… Метод лічення ферментами п'явок. П'явки. Тобто це усі там кровосісі, так, як кажуть ці люди? Ну, где-то так. Не обов'язково лікуватись таким чином, коли вам вже погано. Багато людей це роблять для посилення імунітету. Я також спочатку думав, що роблю це просто для профілактики, поки мене не почали перевіряти. Є якісь хронічні вже захворювання, або ще ні? Ну, тобто остеохондроз. Сексуальність вважається? Ні, якщо чесно, немає. Ой, вибачте, я не це мав на увазі, а ось це. Какое же оно? Нічого собі. 166. Вот это у вас. Оце тому в мене, мабуть, і голова болить. Голова. Так. У мене тиск 166 на 79. Я, звісно, не лікар, але, скоріш за все, це ненормально. Як би дивно це не звучало, добре. Якраз і перевіримо, наскільки гарно допомагають п'явки. Тому що кажуть, що вони лікують хвороби очей, дерматологічні патології, хронічні хвороби легенів, проблеми шкіри, покращують тиск та лікують порушення обміну речовин. А головна їх перевага – вони не дають негативних наслідків та не викликають алергію. Поки перевіряємо, наскільки п'явка мені допоможе, я прочитаю свої завдання в тревелболах. І так, вперше. Чи є в Донецькій області зелений туризм? Доведи. А навіщо ми тоді сюди приїхали? Є, звісно. Я тобі це доведу. А п'явка зліва, вона у вухо не заліза, ні? Ні. Нормально, нормально? Ні. Добре. Друге завдання. Знайди однодумця. Хто може бути у мене однодумцем? Це або велосипедист, або п'явко любець. Будемо шукати. Та третє завдання. Я не знаю, що це таке. Або Олі, самі потрібні п'явки. Або краще вигадувати завдання. Добре. Пораємось. А поки що ми просто відпочиваємо. Насправді, які відчуття, коли по тобі ковзає холодець невеликий такий, та ще й ось так от колить, але ти розумієш, що це потрібно робити, що це корисно. Та ти цьому холодцю дозволяєш це робити. А, що? Заберіть її, вона впала. П'явка впала, а це означає, що вона наїлась та лікування закінчилось. Тепер час перевіряти, чи допомагають вони насправді, чи знизився у мене тиск. Дивіться, 139, а до цього було 166. Тобто одразу. Так, допомагає. Тобто верхня границя норми. Чуть позже воно буде абсолютно нормально. А якщо ось на біцуху ось так от наклеїти, біцус стане ширшим? Чи ні? Ну ні. Це спроба була. Ну що, висновок з герудотерапії. Вона допомагає. Таран рекомендує. Трохи підлікувались, відправляюсь далі виконувати свої завдання. Спонсор показу – мережа магазинів «Маса». «Маса» – будь в стилі. Моє перше завдання – знайти дикого звіра. Починаю пошуки. Підкажіть, де вас тут можна знайти дикого звіра? В ліс. Це треба в ліс їхати. Ну, дикі звіри – це випливає одразу така асоціація, що це обов'язково животне має бути. Тільки в лісу. Тільки в лісі. У лісі шукати звіра – це, звісно, логічно. Але мені підказали, що краще поїхати в Ямпіль. Там є зоопарк, де я зможу безпечно знайти дику тварину. Тут мене привітно зустріла Настя – дівчина, яка доглядає за звірятами. Вона і погодилась показати мені зоопарк. Загалом у нас ферма страусів. А можна їх подивитися та поспілкуватися з ними та з вами? А вже ж можна.
це не лише зоопарк, а єдина страусина ферма на Донеччині. Раніше на цьому місці розводили різних свійських тварин. А з 2003 року тут живуть страуси. Перші птахи сюди приїхали з Латвії. Не дивлячись на те, що страус у нас асоціюється з Африкою, цей птах відмінно почувається на українській землі та добре розмножується. Вот это вот гнездо страусиное. Самец вырывает вот такое гнездо самочки своей лапой. Днем высиживают самочки яйца, а ночью самцы, потому что они думают, ну не за собой думают, думают, что они черные, их не видно в темноте. Всі ми колись чули, що налякані страуси ховають голову у пісок. Нет, этот міф, ну, во-первых, он произошел от мультика, когда там мы видели в детстве, да, мультик. А еще от того, что самка, сидя на яйце, на гнезде своем, она пытается максимально спрятаться, она распластывает шею максимально по песку и зарывается немножко крылышками. Велотревел, мы руйнуем усі міфи. Страуси – унікальні птахи. Вони – найшвидші представники фауни, які бігають на двох лапах. При бажанні можуть розвинути швидкість до майже 100 кілометрів на годину. А ось ж у нас страуси-подростки. Которым, да, тінейджери наші, котрим полтора годика, годик. Молодих страусів розрізняють за кольором лап. Дівчатам притаманний чорний колір, а от у самців вони блідо-рожеві. Кстати, страуси можуть здавати звуки, і звуки можуть здавати тільки самці, а він роздуває так горло своє, як кобра, і здає такий гул, да. Это такой страус. Самочки не можуть здавати звуки, поэтому самцам очень повезло. На фермі не лише ретельно доглядають за страусами, а ще й займаються розведенням птахів. Та попри це, відвідувачам пропонують скуштувати делікатес. Неважко здогадатись, який саме. Звісно, омлет з яйця страуса. Страус – це найбільший птах на планеті, це ми зрозуміли. І, звісно, він несе ось такі великі яйця. Одне страусине яйце прирівнюється до 25 курячих. Зараз і я спробую місцевий смаколик. Смачно. За кольором яєчня жовта, але колір більш насичений. А за смаком те ж саме, як і куряче, але трошки жирніше. Але смачно. Звісно, якщо ви дотримуєтесь правильного харчування, страусячий омлет їсти не раджу. Але мені потрібно багато сил та енергії, тому для мене це саме те, що потрібно. Моє наступне завдання – довести, що в Донецькій області існує зелений туризм. Мені сказали, що я зможу це зробити в селі Крива Лука. Я сюди приїхав і зараз будемо дивитись, де тут зелений туризм, що тут роблять. Але тут одразу кажу, гарно. Дивіться, які пейзажі. Гуси, корова, гори, все, що потрібно. Знаєте, кайф. Ну, для початку буду шукати старосту. От я впевнений, вона знає, куди мені йти. Let's go. Або розповість щось. Та розповість 100%. Так, я вже знаю людину, яка відповість мені на головне питання. Знайомтесь, староста Криволуцького старостинського округу. Я завітав до вас з одним головним питанням. Чи є в Донецькій області зелений туризм? Ви знаєте, можна сказати, що є. Ну, перші кроки робимо у цьому плані. Це не тільки промзона, в якій, ну, ми в уяві всієї України, мабуть, щось таке. Терикони, шахти, а тут дуже красиві пейзажі в нас. А ось ці фотознімки – справжній доказ того, що тут неймовірно гарна природа. Я б навіть сказав – гарнюща. До речі, ми виграли, у нас є громадський бюджет в міській раді. І ми перше місце зайняли в цьому громадському бюджеті – етнодвір, Криволуцький етнодвір. От ми будемо за клубом робити отакий етнодвор. І гроші на це вже є? Уже є, 140 тисяч, да, виділили. І вже ось буквально на цій неділі починаються роботи. А знаєте, що приємно? Що ви як староста кажете, скільки грошей у вас є та скільки грошей ви виділяєте? Ну, це виділяє наша Лиманська ОТГ. Ага. А де гроші зараз лежать? Лиманські ОТГ. Так, це я в Лиманську ОТГ, добре. Да. А зараз ми з вами поділимося тим, що ще ніколи не показували. Знаєте, в програмі ми ніколи про це не казали, але ми іноді втомлюємось, так. Та іноді ми просимо допомоги у місцевих, тому зараз ми вам і покажемо, як ми це робимо.
я вже смачненько поїла, тому продовжую знайомитись із тваринами. Вот у нас благородные олени. Смотрите, самец, две самочки, вот. І малышка, вон вона, маленька сама Леся, да. Завітаю за паркан до оленів. Не думала, що мене будуть лякатись такі мирні тварини. Але і я ж завітала без гостинців. Кажу вам чесно, жоден благородний олень не постраждав. Будеш їсти? На. Час знайомитись з іншими тваринами. Як ви бачите, тут усі привітні. Ослик, здоровайся, Цезарь, привіт! Привіт! Он боится пропустить людей, боится всегда. Всегда зовет же, сразу на него обращали внимание. Він дуже гучний. Привіт, ми до вас все ж таки дійшли. Чого ти мене кусаєш, а? Це у віслючків такі залицяння. Ну нічого, матиму на увазі. Заходіть. Все, закриваю. Я серед своїх, душу. Можу так сказати. До свидання. Дякую, Анастасія, дякую. А знаєте, курчат можна і поганяти. Та спіймати. Маленький такий, ти чого? Все, це мій дружбанчик на сьогодні. Спілкування з тваринами дійсно підвищує настрій. О, а ми тут декого розбудили. Це ж справжній гімалайський ведмідь, який не проти поласувати морозивом. Ого! Веста! Весточка, держи, держи, моя малышка, шоколадное морозиво. Хорошее. Несмотря на то, что да, они относятся к хищным млекопитающим, они на 85% все-таки травоядные животные. И только 15% их рациона может составить мясо. Ну, очень любят мороженое. Мы вообще специально делаем мороженое для животных. Та ось і настав час знайомства з дикою твариною. Це не пес, не лисиця, а справжній вовк. Зараз стає, ну, дуже страшно за Настю. Ми зараз ідемо гуляти з дикою твариною. Це вовк на волі, розумієте? Настя ось така мужня жіночка. Як він? Він навіть на мене реагує, подивіться. Нормальна тварина. Моє завдання взагалі-то знайти... Ой. Не бойся, вона не буде кусати. А як там зараз взагалі його кохана себе відчуває? Вона скучає, розумієте? У вовків вони дуже предані друг другу. Волки вибирають собі пару один раз на всю жизнь. Так я ще ніколи не робила в своєму житті, щоб я просто гладила вовка. Все, він звик до мене. Ніколи б не подумала, що таке скажу. Але вовк у моїх руках. А це означає, що дику тварину я знайшла і своє завдання виконала. Настя, дякую, що познайомили мене з дикою твариною, з зоопарком. Відпочиваєте з тортиком, а я поїхала далі. Спасибі вам. Дякую вам. Приїжджайте. Дякую вам. Все, до побачення. До побачення. Пока, тортик. Одне з моїх завдань виконане, тож вирушаю за наступними. Я в цей час шукаю, де можна трохи відпочити. Треба намагатись потрапити в перший же будинок, та, можливо, тут мені допоможуть. Так. Не завжди буває дзвінок, знаєте. Тут його немає. Хазяйка! Добрий день. А ви звідси, так? Так. А ви хазяїн чи ні? Добре, ну так, тут батьки мої живуть. Батьки? Угу. А можна когось, будь ласка, погукати? Ми просто велотуристи, так? Добрий день! Ми з вашим сином вже познайомились. Мене звуть Влад, ми велотуристи, велотревел програма. Можна у вас попросити трохи допомоги? Допомоги? Так. То якщо допомоги, то допоможу. Трохи втомилися, трохи зголодніли. Можливо, я вам чимось зараз допоможу. Наприклад, ось... траву покошу, а ви мені чимось допоможете, наприклад, погодуєте мене чи щось зробите. Та є, можна, трави в нас море, треба косити з усього боку, з усіх боків. Ну, з усіх, не з усіх, але я вам допоможу. Давайте. Добре, що мені робити? Заходьте, будь ласка. А як вас звуть? Нам такі, мене звуть Наталя Олексіївна. Наталя Олексіївна, мене звуть Влад. Дуже знайомі. Дуже приємно. А вас як звуть?
Денис, дуже приємно, Влад. Взаємно. Денис, можливо, ви хотіли це зробити, а я вас роботу зараз заберу. Так, нічого страшного. Нічого страшного. Ну, він буде тільки задоволений від цього. Якраз зараз. Я зрозумів. Так, добре, тоді можна, так? Тоді проходьте, будь ласка, Бонька, а ну бризьте, будь ласка. Ну, тобі Дініш везе, ну й везе. Ну, на. Тож, їду виконувати своє наступне завдання. Знаю, що мені потрібно потрапити в Соледар. Місто хоч і невелике, з населенням всього 12 тисяч, але тут є все для життя. Моє наступне завдання – знайти справжню шахту. Я їхала, довго їхала, шукала. Нарешті я її знайшла в місті Соледар. Доброго дня. Звати Оля. Анна. Дуже приємно. Я хочу спуститися в підземну шахту та трошки оздоровитися. Можна? З'ясувалось, що в місцевих шахтах не лише видобувають сіль, а й проходять курс лікування та оздоровлення. Зразу закладаються вуха, тому потрібно широко відкривати рота. Перед тим, як спускатися в шахту, обов'язково потрібно одягнути шолом та одягнути теплі речі, тому що тут дуже прохолодно. І обов'язково подбайте про взуття, тому що все виходять. Зараз будемо спускатися в соляну шахту, тому це дуже небезпечно. Барчу вже заробили. Скажіть глядачу, що я добре впорався. Я добре впорався. Добре впорався. Молодець, умничка. Відпочиваючи, ми поспілкувались. Думаю, вам також буде цікаво, як люди живуть в цьому селі та чим взагалі займаються. У 2007 році я започаткувала сільський зелений туризм. А чого? Бо нам з чоловіком принесли 1400 за газ платить, а ми вдвох отримали 800 гривень. У мене був навіть із Бельгії, із Польщі туристи. Приїжджали до вас? Приїжджали, так. Да. Те, що ми отримували, купили ми бесідку, отам поставили її, вітер розламав, зніс. Купили ми лодку, одну, другу, ну, вже за оці роки, в 14-му році, коротше, миші з'їли в Парижі. Оце все наше надбання. Ні, ну вибачте, спілкування, розумієте, спілкування. Це цікавіше. Це набагато цікавіше. У 12-му році я взяла кредит з чоловіком і почали ремонтувати. Зробили ремонт, дійшли до ванни, до коридора і почалась війна. Порозбивало, порозгепувало все, потріскалось. Ну, нічого не зробиш. Це бачите так, що маємо, що маємо. Та як бачите, не дивлячись на всі перешкоди, люди тут добрі та гостинні. Навари, милая, навари, о-хо-хо, моя чорнобривая. Хорошо, мені вже подобається. Подобається. А це молочко, ваше молочко чи ні? Ну, я корова. Ну, так, ну, так. Ваша корова, так? Наш, у мене наш. Круто. Держи молочко. О! Так, надалушку було взяти. Ах! Скажи, що твою маку. Да, звісно, вони остили. Власноруч все робили? Ну, не з магазину. Обіжаєш, сонечко. Все, мовчу. Мовчи, лучше мовчи. Так, молочко. У мене сімейка гарненька, і як приїжджають онуки, їм не треба ні пельмені, ні чебуреки, їм треба вареники з картошкою. Ой. Та ладно, ой. Давай сметану. Ну все. Ти як попробуєш у нас, чуєш? Ага. Як попробуєш. То все. Ти сюди будеш із Запоріжжя їздити. А ти що? Запоріжжя. Ну, як каже мій папа, ляпота.
Дуже дякую, я поїхав. Мені я дуже раденька, що вас накормила, нагодувала. Було дуже круто. Все, я вам бажаю успіху та здоров'я. Будьте здорові, головне, будете здоров'я. В цих місцях, не приїжджайте мені. Обов'язково. До побачення. Ну що, рушаємо далі, бачите, друзі? Я ж вам казав, є добрі люди. Є. Не пропусти наступну серію. Веломандрівка. Наскільки це небезпечно та скільки коштує? Щоб самому катати 45 днів 300 кілометрів за добу, треба 2000 євро. Ну так, да, це ще доволі дорого. Чого ведучу навчив Маріуполь? За 7 хвилин можна навчитися ходити заново. І це не так вже й важко. Та як на цій землі розважаються греки? До зустрічі! От сюди. А що тут? А як тут? Куди? А куди ноги ставити? Чуєте? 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 Чую. Це шлунки операторів. Ой, не ти вже не... Нехай знімається їх. Моя робота – їсти. Твоя робота – їсти. Добре. Тут повинен бути фінальний сигнал. Я дарю.